Львівська опера запрошує на постановку «Запорожець за Дунаєм». Нагадаю, саме цей твір прославив гулака Артемовського на весь світ. Сюжет переносить глядача у володіння турецького султана, який, частенько переодягнувшись в простий одяг, прогулювався по своїх землях. І одного разу він зустрів запорізького козака Івана Карася і запросив його в гості. В результаті чого запорожець випросив у султана вольну і собі, і всім задунайським запорожцям. Переглянути оперу маєте нагоду 30 травня. Початок 18:00.